нашого друга, партнера, дуже відому людину в Україні, пана Івана Примаченка. Іване, підключайся, будь ласка, до нас. Я хочу сказати, що пан Іван – це є та людина, з яким я познайомився вперше, я пам'ятаю нашу зустріч. Іване, чуєш мене, бачиш? Так, чудово, чую, вітаю. Так, я пам'ятаю дуже добре нашу першу зустріч, коли ми з тобою були разом на одній сцені. Ми виступали, Іван тоді розповідав про тільки старт майданчику Прометеус. Я розказував тоді про наш проєкт спільний з Академією Хана. Це був, мені здається, 15-й рік, Іване, чи 16-й рік? Так, це був початок 15-го. Початок 15-го. Це було вже 5 років тому. Так. І зараз, друзі, я думаю, немає в Україні людини, яка не знає, що таке Прометеус. І я хочу сказати, що ми маємо з Прометеусом теж спільну ініціативу. Іван долучений до робочої групи з підвищення кваліфікації українського вчительства. Він допомагав нам усім і допомагає далі відстоювати ваші права на рівний вибір, на вибір вільний. Опції підвищення кваліфікації, форму, змісту, часу і місця. І, відповідно, ми з Іваном маємо навіть спільний проєкт. Так, Іване? Так, абсолютно. На жаль, через карантин Іван у Києві, а зараз я у нашій харківській студії, ми не можемо до кінця його довести, оскільки ми обмежені у переміщенні. Але ми маємо ідеї, цей курс вже було презентовано для того, щоб ви могли на нього реєструватися. Це курс про те, як тепер в цих оновлених, демонополізованих умовах підвищувати кваліфікацію. Курс «Скарбничка» з інструментами, методичними рекомендаціями. Іване, скільки маємо попередніх реєстрацій на цей курс? Вже маємо майже 15 тисяч реєстрацій. Майже 15 тисяч реєстрацій, друзі. Ви теж можете зареєструватися. Я попрошу зараз модераторів закріпити посилання у цьому чаті, щоб ви могли про цей курс дізнатися. Я хочу сказати, Іване, що ми трошки затягнули попередню сесію з Сергієм Колобошиним. Тому люди, вони, ну, ми ж ці люди, ми маємо певної перерви, тому люди зараз якраз переміщуються між кімнатами, це займе певний час, але я пропоную починати нашу сесію, я нагадую, що всі наші сесії будуть доступні в запису майже одразу після того, як вони пройшли. Тому, Іване, я даю тобі слово, ти можеш запускати презентацію, а я вимкну трансляцію, але буду поруч з тобою, і в будь-який момент не покликати, можемо з тобою поговорити в кінці сесії також. Домовилися. Домовилися. Все, я виходжу. Вітаю, друзі, дякую, що знайшли час завітати на мій виступ. І сьогодні я хотів би поговорити про, на мою думку, дуже важливу тему. Це освіта в часи коронавірусу, така спроба розвідки найближчого майбутнього, бо я переконаний, що пандемія застала всі освітні системи світу зненацька. Ми цього здебільшого не очікували, і відповідно ми зараз змушені на ходу, на льоту адаптуватися під ті умови, в які поставила освітні системи всього світу ця пандемія. Спочатку все ж кілька організаційних моментів. Я спробую зробити спочатку дуже такий короткий виступ і окреслити свої головні тези, які я хочу сказати, а після цього перейти до ваших запитань, бо я дуже хочу почути вас і хотів би, щоб це було більш діалогом, ніж моїм монологом. Тому, будь ласка, ставте запитання в чаті, я не зможу на них відповідати під час виступу, але модератори наші чудові будуть їх збирати, і як тільки виступ мій завершиться і ми перейдемо до другої частини, до запитань і відповідей, я на максимальну кількість, скільки встигну, з задоволенням буду відповідати. Тому, будь ласка, можете ставити запитання в чаті зараз, можете ставити запитання вже після того, як почнеться блок запитання і відповіді. Отож, давайте до теми. Я вважаю, що зараз, коли величезна кількість людей, напевно, всі ми думаємо про майбутнє пандемії, є одна дуже небезпечна думка, яка стала дуже поширеною. Це думка, що ця пандемія – це короткострокова криза. Я не погоджуюся з цим,
І я вважаю це, на жаль, найменш вірогідним сценарієм і спробую вас переконати в тому ж самому. Отож, що думають багато людей, принаймні з якими я спілкуюся, яких я читаю в соціальних мережах? Вони думають, що ще кілька тижнів, максимум кілька місяців, пандемія пройде, всі карантинні заходи будуть припинені і все повернеться до того життя, в якому ми існували там ще в лютому, в січні. Що максимум вже в вересні все буде, як було раніше. На мій погляд, це не відповідає дійсності. Я пропоную вам разом зі мною поглянути на кілька тез, кілька фактів, чому це навряд чи стане можливим. Отож, цей графік, напевно, в тому чи іншому вигляді бачила більшість присутніх на цьому вебінарі. Ви бачите, що по вертикалі це кількість випадків захворювання на коронавірус або насправді будь-який інший вірус. По горизонталі це час. І якщо ми використовуємо карантинні заходи, ми можемо обмежити швидкість зростання кількості інфікованих, і відповідно медична система вона може впоратися так з епідемією, і менше людей помирає. Якщо дуже багато людей дуже швидко захворюють, то наша медична система не впорається з такою кількості, і більше людей помре. Але це загальновідома річ, і вона, звичайно, правильна. Втім, мало хто звертає увагу на інший, дуже простий, але тим не менш важливий наслідок цього графіку, цієї моделі, що використовуючи карантинні заходи, ми, як ви бачите, на графіку подовжуємо кризу, подовжуємо епідемію, так? Подовжуємо не в тому сенсі, що ми штучно її підживлюємо, а в тому сенсі, що вона менш інтенсивна, але розтягнута в часі. І це добре, бо менше людей помруть. Наша фінальна мета – так, дочекатися, поки не буде масово вироблятися нова вакцина, яка дозволить всіх убезпечити. Втім, це подовжує весь процес. І ми маємо розуміти, що вакцина, вона не буде швидко, так? Люди постійно репостять в соціальних мережах новини про те, що є десятки кандидатів вакцини, десятки розробок, низка з них вже почала тестуватися на людях. І все це правда, це добре, і розробка йде надзвичайно швидкими темпами. Однак західні всі служби охорони здоров'я прогнозують, що вакцина стане доступною через 12-18 місяців. Вакцини не буде восени, скоріш за все. Вона буде за рік, півтора, можливо, навіть два. І це об'єктивний факт. Неможливо пришвидшити випробування вакцини на безпеку на людях. Так? Ці клінічні випробування, вони довгі. І з цим нічого неможливо зробити. Саме тому всі вакцини настільки безпечні, що їх довго тестують. І від цього не піти нікуди. І також ми маємо вирішити величезні логістичні проблеми з масовим виробництвом вакцини новою, яка, можливо, буде потребувати нових промислових потужностей. Так? І це виклик, який в таких термінах, в такій ситуації ми, як людство, ще ніколи не вирішили. Тому ми маємо бути обережні, і ми маємо розуміти, що, скоріш за все, вакцина у нас з'явиться справді за півтора року. І це довгий строк. Але виникає питання, можливо, ми можемо просто зняти всі обмеження карантинні, так, і просто жити своїм життям. В соціальних мережах, в ЗМІ постійно такі звучать ідеї, і я пропоную вам поглянути на практиці, що тоді відбувається. Я взяв, побудував графік на базі публічно доступних даних, а щодо однієї країни з надзвичайно розвинутою системою охорони здоров'я, де сучасна медицина доступна всім без виключення громадянам, майже безкоштовно, це Швеція. І ця країна, як вам відомо, вона не вживає жорстких карантинних заходів. Підкреслюю, вона вживає карантинні заходи. В ЗМІ пишуть, що Швеція відмовилася від карантину. Це неправда. В Швеції закрита старша школа, в Швеції закриті університети, заборонено збиратися більш ніж 50 людям, і всім громадянам більш ніж 70 років суворо рекомендовано залишатися вдома. Тобто карантинні заходи в Швеції працюють. Вони просто набагато менш жорсткі, ніж, наприклад, в Україні або в інших країнах Західної Європи чи в США. І тут ви бачите на графіку, я співставив Швецію з її сусідами.
Норвегією, Фінляндією і середньостатистичним в світі. А на графіку продемонстровано кількість смертей на мільйон населення країни. І ви бачите, що в Швеції через те, що карантинні заходи м'які, ця кількість смертей, вона в 4 рази, більш ніж 4 рази, перевищує таку ж кількість смертей на 1 мільйон населення в Норвегії сусідній, яка з точки зору соціально-економічної дуже і дуже схожа на Швецію. Відповідно, висновок дуже простий. Ми не можемо відмовитися від карантинних заходів, якщо ми не готові сплатити за це великою кількістю людей, що помруть, які б не померли у випадку карантинних заходів. Тому я вважаю, що карантинним заходам особливої альтернативи немає. Але є інша теза. Люди говорять, окей, можливо, коронавірус – це сезонна інфекція. Можливо, влітку він відступить і ми позбудемося його. Ця теза, на жаль, не відповідає дійсності, скоріш за все, бувають дива, але тим не менш, я пропоную, щоб проілюструвати свою думку, подивитися на ось цей графік 4 пандемій грипу. І тут є відсотковий розподіл кількості смертей по часу. Так? Візьмемо, наприклад, графік під графік B. Це знаменита, сумнозвісна, іспанка 18-19 років, наприклад, міста Копенгаген. І ми побачимо, що у іспанки було три хвилі. Перша найменша, під час неї померло 5% населення, 5% людей, які взагалі померли від іспанки в Копенгагені. 60% загиблих прийшлося на другу хвилю і 35% на умовно третю, але яка була доволі зглажена. Ці показники можуть різнитися. Ми бачимо, що, наприклад, під час епідемії пандемії грипу 57-63 років в Сполучених Штатах більшість загиблих прийшлася якраз на першу хвилю. Тобто це не означає, що друга хвиля або третя хвиля мають бути обов'язково більш потужними, але тим не менш ми розуміємо, що дуже висока вірогідність, що буде друга і третя хвиля пандемії. Це буде, можливо, восени, взимку, навесні, але вірогідність цього висока. Марк Твен сказав, що історія не повторюється, але вона римується. І, відповідно, ми не можемо передбачити майбутнє. Можливо, станеться диво, можливо, коронавірус пройде однією хвилею і не повернеться, але з точки зору, ми ж пам'ятаємо, що коронавірус – це не грип. Так? Але, тим не менш, ми розуміємо, що найбільш вірогідний сценарій, що інфекція повернеться. І, відповідно, це повертає нас до першої тези, що коронавірусна інфекція – це довга криза, а не коротка. І, говорячи про неї, ми маємо розраховувати про те, що вона буде тривати від 1 до 2 років. І, відповідним чином, готувати свої дії в рамках освітньої системи. Це важливо, бо якщо ми вважаємо, що це коротка криза, якщо ми віримо, що вже в вересні коронавірус зникне з обличчя землі, то ми будемо знов не готові до всього того, що, скоріш за все, на нас чекає в осінньо-зимовий період. І це моя перша теза, на яку я дуже хочу звернути вашу увагу. Окей, якщо ми погодилися щодо цього, ми маємо почати думати, по-перше, в яких умовах ми будемо викладати і навчатися в найближчі 1,5-2 роки, так? І друге питання, які проблеми виникнуть від цього? І третє, звичайно, скоріш, знову ж таки, питання, ніж я не думаю, що у мене будуть якісь кінцеві відповіді. Що робити з цим? Як підготуватися до цих проблем? Як їх пом'якшити? І що ми можемо зробити вже зараз? Отож, уявімо, що найближчі 1-2 роки пандемія продовжується. Звичайно, це не означає, що ми з вами будемо постійно сидіти в максимально жорсткому карантині. Це економічно неможливо і це недоцільно. Ми розуміємо, що зараз, коли хвиля через карантинні заходи схлине, карантин буде поступово пом'якшуватися. Так, очевидно, що почнуть працювати робочі місця, громадський транспорт знову буде ходити, очевидно, що запустяться там авіаперелети рано чи пізно. Але чи все відновиться? Напевно, ні. Напевно, масові заходи будуть заборонені ще дуже довго. Можливо, протягом всієї кризи. Людей з великою вірогідністю будуть змушувати носити маски на обличчі. І, звичайно, це торкається і освіти. Так? Це стосується освіти, бо
з очевидних наслідків для освіти полягає в тому, що школи будуть закривати. Тобто спочатку йде хвиля захворюваності, вводиться жорсткий карантин, як зараз. Захворюваність спадає, карантин буде послаблено значно. І протягом, наприклад, кількох місяців, півроку ми працюємо з мінімумом обмежень. Після цього йде нова хвиля інфекції, і карантин стає більш жорстким. Звичайно, що уряди країн світу зараз вживають багато заходів, щоб максимально контролювати інфекцію після того, як перша хвиля спаде. Вони будуть масово тестувати людей, вони будуть тестувати на імунітет, вони будуть розбудовувати спроможність відслідковувати кейси зараження і всі їх контакти, щоб ізолювати цих людей. Втім, ми також розуміємо, що це називається розумний смарт-карантин. Однак на створення цього потрібно час. Потрібно багато ресурсів, і ну будемо відвертими, поки ніхто, майже ніхто в світі такого не робив. Тому я б не хотів, щоб у нас були ілюзії, що в Україні вже під вересень магічним чином з'явиться здатність масово тестувати людей, масово відслідковувати всіх контакти, всіх захворівших і масово ефективно контролювати карантинні заходи. І ізоляцію, власне, людей, які контактували. Тому ми маємо подумати, яким чином ось ці потенційні хвилі, хвиля захворюваності, потужний карантин, жорсткий карантин, спад хвилі захворюваності, м'який карантин, як ці цикли будуть впливати на освіту. А на мій погляд, звичайно, є більші зони ризику і менші. Звичайно, молодша школа, напевно, найменш під ризиком, так? Бо ми розуміємо, що якщо молодша школа не працює, багато батьків змушені залишатися вдома з маленькими дітьми, і це загроза економіці. Для середньої школи, старшої школи і університетів, розумієте, діти, студенти, вони вже можуть залишатися в такому віці самі, тому у уряду будь-якої країни світу з'являється спокуса дуже і дуже довго не відновлювати заняття в школах старші, особливо, і в університетах. В США доволі активно в університетах, в Стенфорді, де я був, зокрема, в 2018-2019 роках навчався, там активно обговорюється, що низка програм взагалі не буде запускатися цього року з вересня, з жовтня, і обговорюється можливість сценарії того, що Стенфорд, інші університети взагалі не почнуть працювати. Це поки спекуляції, ми, звичайно, сподіваємося всі на краще, але, тим не менш, ми маємо думати над тим, що періоди карантинні для середньої старшої школи можуть бути дуже довгими. І це лише один нюанс. Я пропоную зараз розглянути 5 фундаментальних проблем, які можуть виникнути в зв'язку з тим, що криза буде довгою, і подумати, як до цього підготуватися. Це взагалі дуже важливо зараз продумати ці сценарії, подумати, що ми можемо з ними зробити. У мене не буде багато відповідей, бо ні у кого в світі зараз немає цих відповідей. Більшість країн світу вперше зіткнулася з такою проблемою, і зараз всі ми намагаємося намацати, натестувати правильні підходи до рішення цієї проблеми, але давайте хоча б почнемо цю дискусію. Отож, перше питання, воно, звичайно, дуже банальне, це фізична безпека учнів і вчителів, педагогів. Мене дуже дивує те, що ми доволі багато в ЗМІ, в соціальних мережах обговорюємо безпеку дітей. Діти, звичайно, статистично менш тяжко хворіють на коронавірус, але вони можуть повернутися додому і заразити батьків. Але ми майже не обговорюємо, але ж вони можуть заразити вчителів, вони можуть заразити освітян, які щодня будуть з ними працювати. Чому ми не обговорюємо безпеку освітян під час ось такої довгої коронавірусної кризи? І як ми можемо впоратися з цим? Бо добре, в вересні школи знову запустяться, ми всі прийдемо в школи викладати, або діти прийдуть навчатися. І що далі? Очевидно, потрібно робити щось, щоб убезпечити вчителів, багато із яких не молоді люди, багато з яких можуть бути в зоні ризику, в групі ризику. І очевидно, тут може бути багато ідей, так? Дистанціювання, збереження, трохи змінити розстановку меблів в класі, щоб між вчителем і найближчим учнем завжди було принаймні 2 метри, так? Найбільш така
самоочевидна штука. Постійні провітрювання – це теж доволі очевидні речі. Можливо, обов'язкове миття рук всіми учнями між парами на перервах. Так? Можливо, якщо маски одноразові на момент вересня вже не будуть коштувати таких величезних грошей, як зараз, зобов'язати учнів носити маски. Бо ми розуміємо, ну, вчителю часто складно носити маску, бо йому потрібно говорити, і ну, часто це обмежено. Звичайно, там класно, якщо ми можемо надати кожному вчителю респіратор, але якщо ви намагалися саме не в хірургічній масці, а в респіраторі, який захищає носія, так, говорити, це дуже складно, об'єктивно. І тому, можливо, простіше зобов'язати всіх учнів носити хірургічні маски, які захищають всіх навколо них, інших учнів, захищають вчителів і так далі, і тому подібне. Це, звичайно, лише ідеї, так? Вони дуже попередні, їх потрібно тестувати, обговорювати всі плюси і мінуси. Але я думаю, що варто почати вже над цим думати. Бо якщо у вашій школі, очевидно, скоріш за все, є люди, а літні вчителі є вчителі за станом здоров'я в групі ризику. Можливо, варто відразу говорити, що ці вчителі матимуть можливість викладати дистанційно, продовжувати, навіть коли карантин завершиться, для того, щоб убезпечити їх здоров'я. Це теж ще одне питання, да, яке потрібно обговорювати. Це ще одне, ну, штука, до якої потрібно готуватися. Окей, а наступний пункт, який я вважаю дуже важливим, це сам факт того, що ми зараз говоримо багато про дистанційне навчання. Ми говоримо про те, що ми маємо бути готові до нових так хвиль карантину, відповідно до нових періодів суто дистанційного навчання. Вчителі цього разу героїчними зусиллями з мінімумом підтримки мали перейти за лічені тижні на дистанційне навчання. І, звичайно, це дуже класно, це дуже круто, і це надихає, що багато вчителів чудово з цим впоралися. Але будемо відвертими, ми не можемо безкінечно очікувати від вчителя, що він або вона будуть на своїй ініціативі самостійно вирішувати всі проблеми, які виникають в рамках дистанційного навчання. Ми бачимо, що насправді я 5, вже 6 років працюю з дистанційним навчанням. Ми на Прометеусі створюємо масовий онлайн-курс, яким користуються вже більше мільйона українців. І повірте, головне правило створення будь-якого якісного дистанційного курсу – це те, що це дуже довгий процес, який потребує дуже багато часу, зусиль і ресурсів. Ви не можете, в принципі, створити якісний онлайн-курс, дистанційний курс швидко. Тому, я думаю, багато хто з вас чув в соціальних мережах дискусію, що от була створена спроба швидко запустити онлайн-школу всеукраїнську. Вони почали транслювати це по телебаченню, і зрозуміла логіка, що зробити хоч щось, щоб дати дітям, яких немає інтернету, можливість навчатися. І це дуже, я вважаю, позитивна спроба. Однак багато людей почали звертати увагу, що там десь є обмовки, описки, і здійнялася хвиля критики, яка для мене глибоко не зрозуміла. Бо ну, будь-які найкращі в світі вчителі, хоч нобелівських лауреатів туди поставили, робили б помилки і описки, якщо їм за кілька днів, за лічені тижні, потрібно було б створити з нуля цей контент. Ці помилки, їх неможливо було уникнути в рамках цієї дуже швидкої підготовки. Ми, до речі, Прометеус не брав жодної участі в цьому проєкті, але я думаю, що справедливо з мого боку було б захистити колег. Інша справа, що ми маємо чесно сказати, окей, зараз було все дуже швидко, ми були вимушені робити це швидко, як держава, однак на вересень у нас є достатньо часу, щоб об'єднати зусилля і зробити справді якісний контент для дистанційного навчання, які зможуть використовувати вчителі так на уроках, які діти самостійно зможуть використовувати. І ми просто маємо чесно підійти до цього і сказати, нам потрібно починати цей процес вже зараз, якщо ми хочемо отримати щось якісне у вересні. Це дуже довгий, дуже складний процес. І ніяких способів магічно зекономити час не вийде. Інше питання, але з цієї ж групи, ми говорили, тобто перше наше велике питання – це фізична безпека в школі, друге питання – це
контент і інструменти дистанційного навчання. Про контент трошки поговорили. Я думаю, багато хто з вчителів вже відкрив не тільки всеукраїнську школу онлайн, а відкрили безкоштовні курси підготовки до ЗНО і інші шкільні курси на Прометеусі. У нас дуже-дуже багато зараз вчителів дітей навчається, і вчителі використовують наші курси безкоштовні для цього викладання. Однак є ще і питання інструментів. І ці інструменти, про них не потрібно, потрібно не тільки розповідати вчителю, про них потрібно так виділяти фінанси. Бо, вибачте, Zoom, який багато хто, напевно, з вас використовує, в безкоштовному варіанті, він триває там 40 хвилин є обмеження, і він зручний інструмент, але у них є платний інструмент. Він називається Zoom Webinar, і у ньому багато дуже зручних для вчителя додаткових функцій. Але він, вибачте, коштує $50. Звичайно, вчитель не може і не повинен купляти це для себе. Але, можливо, держава тоді має так визначитися з інструментами потрібними вчителю і або виділити на це кошти там, або виділити бюджет кожному вчителю, щоб він або школі, так, щоб вони могли самостійно обирати ці інструменти і могли підтримувати дистанційне навчання. Бо добре сказати, організуйте дистанційне навчання. Дистанційне навчання потребує часто інструментів дистанційного викладання, і не всі вони, як Прометеус, безкоштовні. Є багато хороших інструментів, але платних. І це нормально, за це потрібно платити, просто під це потрібен бюджет. Окей, ще одне питання, яке, звичайно, варто говорити і дуже важливо, це те, що ми маємо надати вчителям доступ до справді якісних, найкращих методик викладання в дистанційному форматі. Бо це дуже складний формат. Більшість вчителів ніколи з ним не працювали. Їх ніхто цьому не вчив, бо не було потреби. А тепер ми перекладаємо відповідальність на вчителів, що вони самі якось мають за кілька тижнів розібратися в цьому і організувати дистанційне навчання світового рівня. Ну, це, знову ж таки, неможливо. Так? Цьому потрібно навчати і довго навчатися. Тому я думаю, що важливо зараз організувати навчання, яке дозволить, очевидно, онлайн, в першу чергу, бо ми не можемо бути впевненими взагалі, чи будуть курси підвищення кваліфікації працювати, наприклад, восени, так, в офлайні. На щастя, завдяки роботі, в тому числі команди EdCamp величезній, так, зараз вчителі всі мають можливість проходити підвищення кваліфікації онлайн. Так, той же Прометеус, він повністю завершив проведення наших сертифікатів до всіх нових вимог підзаконки, так? І ви тепер можете пройти безкоштовно наші курси онлайн, отримаєте сертифікат з усіма необхідними даними, і педрада може вам це зарахувати як підвищення кваліфікації. І ми найближчим часом намагаємося і вже точно запланували запуск курсу про те, як викладати дистанційно. Я сподіваюся, він буде корисний багатьом вчителям. Але одночасно я закликаю всіх на рівні школи теж подумати про те, щоб справді знайти ресурси, можливості для тренінгів, для вчителів, допомогти їм налагодити дистанційне навчання. Бо це важливо, це справді складно, і ну, цьому теж потрібно навчатися, як будь-якому складному процесу. Це просто факт. Окей, ще один момент, який я насправді хотів проговорити, це скорочення бюджету. Да? Бо ви бачили, можливо, що відбулося скорочення суттєвого бюджету, і ми втратили значну суму на підвищення кваліфікації вчителів, на інші видатки. І одночасно ми говоримо, що школам, можливо, буде потребувати більше фінансування. Ми говорили раніше, ну, елементарно, закупити одноразові маски. Ну, за це хтось має заплатити, так? Ми говорили про сервіси онлайн-навчання, за це хтось має заплатити. І мені здається, важливо зараз школам почати формувати плани, на що їм будуть потрібні додаткові ресурси, фінансові, в тому числі, за умов скорочення державного фінансування. Я думаю, є багато різних так способів знайти це фінансування, починаючи від там з прохання до батьків через прозорий якийсь там благодійний фонд та виділити ці кошти під прозорим контролем на зрозумілі дуже конкретні потреби. Але тим не менш, які ну там реально потрібні школам, і не факт, що держава їх покриє.
або організувати краудфандинг для збору коштів, або придумати ще щось. Але факт того, що важливо зараз створити ці, ну, хоча б елементарні кошториси, щоб розуміти, скільки вам буде потрібно в вересні, в жовтні, в листопаді, і на що підуть ці гроші, щоб почати шукати це фінансування. Я думаю, що донори міжнародні, в тому числі, розглянуть можливість фінансування шкіл, підтримки навчального процесу. Але для цього всього потрібно, щоб ви, як знаєте, освітянська спільнота, вчительська спільнота, директорська спільнота вже зараз сформували конкретні запити, на що потрібна ця допомога і в яких обсягах. Бо якщо це не зробити зараз, весною, то восени буде надзвичайно складно всі ці речі вирішити і знайти гроші. І п'ятий пункт, про який я дуже закликаю задуматися, який дуже важливий, про який майже не говорять зараз, це психологія. Ви знаєте, ну, це психологічний стрес вчителя, дитини. Ми всі знаходимося в дуже турбулентний час, епідемія, економічна криза, яка насувається, все дуже швидко змінюється, багато людей відчувають страх, депресію, багато людей заперті, ізольовані, що для людини, для людської психіки складно завжди. Багато людей, скажімо так, скупчені, змушені невідривно бути в колі родини, але якщо це триває кілька тижнів або кілька місяців, це теж проблема може стати. А як би ми не любили членів своєї родини, цей жарт, який теж вже мандрує багато Фейсбуком, да, про те, що думаєте, вам складно, а спробуйте бути на карантині протягом кількох тижнів з директором школи, у дітей написано. Це, звичайно, жарт, але в кожному жарті є частина жарту. Насправді ми всі розуміємо, що складно, та психологічно. І я думаю, кожна школа, кожен вчитель має подумати, окей, що я можу зробити, щоб полегшити свій стан, попіклуватися про свою психіку, попіклуватися про психіку учнів, так, і ми на Прометеусі готуємо швидко мікроонлайн-курс для того, щоб дати якісь хоча б базові установки і допомогу для всіх, в тому числі вчителів, батьків, учнів, бо, ну, я вважаю, що це надзвичайно важливо, і я дуже закликаю на рівні шкіл теж подумати про якісь такі менш, ну, менші за форматом, але теж дуже важливі, більш індивідуалізовані якісь вебінари, заняття для того, щоб допомогти вчителям психологічно. Ми часто про це забуваємо, і мені здається, що це дуже даремно. Ми маємо справді піклуватися про здоров'я не тільки фізичне, а й психічне, психологічне вчителя, бо без цього, ну, будь-який навчальний процес, він просто, знаєте, не має сенсу. І взагалі ми маємо багато думати, знаєте, про те, чого раніше виклику якби не було, а тепер він є. І тому я закликаю вас всі, знаєте, приклад, от я щойно говорив про фінансування, є інший жарт в соціальних мережах, так, що просимо батьків здати кошти на ремонт віртуальної школи під час карантину. Знову ж таки, ну, це жарт, але ми з вами щойно проговорили, що навіть на дистанційне навчання, віртуальну школу, потрібні гроші, банально, придбати доступ до сервісів викладання, да? Придбати доступ, можливо, до контенту. І, ну, можемо про це жартувати, але факт залишається фактом, що це потрібно. Тому, будь ласка, узагальнюючи, зрозумійте, що це довга криза, і почніть вже зараз продумувати, з якими проблемами ви зіткнетеся. Я спробував 5 проговорити, але я думаю, їх буде ще більше. І спробуйте намалювати план, як ви збираєтеся ці проблеми вирішувати. Тому що, на моє глибоке переконання, зараз, знаєте, оця ситуація, вона мені нагадує хвилю величезну. Ця хвиля, ця криза, вона може нас потягнути на дно, але на ній можна серфити, та можна отримати справді такий, ну, задоволення, не задоволення, але отримати драйв ми точно можемо. Знаєте, будь-яка криза – це вже дуже поширена фраза, це і, звичайно, загроза, і можливість. І я думаю, що ми маємо так само сприймати, що так,
ніхто не хотів цієї пандемії. Всі ми хочемо, щоб вона якомога швидше завершилася. Вона принесе багато викликів. Але давайте подумаємо, що ця хвиля, ця криза може принести позитивного. На мій погляд, вона багато що вже приносить позитивного та в наше життя. По-перше, це, знаєте, дуже банально, але тим не менш, це криза – це хаос, коли система не підготовлена до зустрічі цієї кризи. Але з цього хаосу народжується, знаєте, такий педагогічна свобода. Бо насправді зараз менше контролюють те, як більшість вчителів викладають. Ви опинилися в онлайні на незвіданій території, і ви можете зовсім по-іншому почати викладати. Якщо ви давним-давно хотіли випробувати перегорнути клас, ви можете зробити це зараз. Це дуже зручно робиться в онлайн. Якщо ви хотіли спробувати проєктну роботу, чому б ні? Онлайн це теж чудово підходить. Якщо ви хотіли будь-які інші інновації випробувати, то, на мій погляд, зараз ідеальний час хаосу, коли справді у вчителя більше можливостей для педагогічної творчості, і ви можете пробувати, експериментувати, і ніхто вам не буде говорити, ви робите погано, потрібно робити не так. Чому? Бо ніхто насправді не знає, як зараз потрібно робити. Нікого немає готових відповідей, як потрібно викладати. І той, хто говорить, що у нього є всі відповіді, він бреше. Тому просто експериментуйте, пробуйте те, що ви давно хотіли спробувати. Подивіться, почитайте якісь інноваційні штуки, так, от починаючи з цієї Flipped Classroom, який, напевно, всім вже відомий, проєктне навчання, STEM, ну, купа всього, що напевно, зараз найкращий момент спробувати це зробити. І я сподіваюся, що це потім можна буде перенести в навчальні класи, коли карантин завершиться, та й взагалі коронавірусна вся ця довга криза завершиться. Другий момент, що, напевно, це найкращий час випробовувати величезну купу дистанційних інструментів викладання. Я тут взяв для вас слайд. Це такий, знаєте, глобальний, спроба візуально представити глобальний ландшафт різних інноваційних освітніх стартапів і продуктів. Якщо ви в інтернеті в пошуку Google вб'єте Global EdTech Landscape 3.0, ви побачите, ви зможете завантажити цей звіт, там дуже детально розписані сотні продуктів, які можна використовувати в школах, в університетах, самостійно. І повірте, якщо ви хоча б інколи задумувалися про те, щоб використовувати ці продукти, зараз саме той час, коли ви можете зануритися в цей океан і спробувати знайти щось, що цікаве, корисне саме вам. І серед цього є багато платних, але є дуже багато безкоштовних абсолютно продуктів, які фантастичні речі пропонують, які справді є майбутнім освіти, які ви зараз, знову ж, можете, поки немає цього спротиву, знаєте, системи, немає людей, які ходять і контролюють, як ви в Zoom викладаєте, ви можете це спокійно експериментувати і пробувати. Третій момент, нарешті позитивний, це те, про що я вже згадував. Дивіться, нарешті наступила свобода підвищення кваліфікації. Ви можете самі обирати, де проходити підвищення кваліфікації. Офлайн, онлайн, будь-де. На Прометеусі є вже більше 10 онлайн-курсів від чудових викладачів, на які ми видаємо безкоштовні сертифікати підвищення кваліфікації. І за новим зразком, так, в яких записані години, записано все, що вимагає нова підзаконка. І там є курси не тільки українських викладачів, там є курси MIT, найкращого політехнічного університету світу, є курси Колумбійського університету для викладачів. Тобто, ну, є фантастичні зараз можливості навчатися онлайн. І якщо до цієї кризи, до карантину ми думали, ну, от ви візьмете цей онлайн курс, сертифікат принесете, а може якась там педрада не захоче його визнавати, хоча, в принципі, це неможливо, ну, це незаконно, да? Але, ну, ось хтось там скаже, а тепер вони нічого не скажуть, тепер немає інших варіантів, в офлайні підвищити кваліфікацію неможливо, потрібно підвищувати кваліфікацію, ну, і залишається онлайн, поки що, принаймні, да? І вже ніхто вам не зможе сказати, в принципі, що ми щось тут не хочемо визнавати. Всі змушені будуть визнавати, бо альтернатив довгий час просто не буде. Тому я дуже закликаю вас, на Прометеусі є окремий цикл курсів, якщо ви зайдете на prometeus.org.ua, цикл курсів підвищення кваліфікації вчителів, там є посилання на всі ці безкоштовні курси. Будь ласка, навчайтеся, будь ласка, розповідайте своїм колегам.
І, звичайно, не обмежуйтесь Прометеусом. Знаєте, давно говорили про мережу професійного обміну, але в офлайні це складно зробити. А тепер просто подумайте, ви можете в Zoom натиснути кнопку, записати ваш виступ і поширити його, ну, з дозволу, звичайно, учнів, на всю освітянську спільноту, показати, як ви проводите урок, як ви використовуєте інноваційні методики, вашу методику. Так, ви можете ділитися інформацією, вашим досвідом в кілька кліків мишкою, так, в інтернеті, завдяки тому, що пари тепер перейшли в Zoom, перейшли в онлайн, і їх можна автоматично записувати, і будь-хто може просто там за годину на Ютубі подивитися цей запис, якщо ви захочете їм поділитися. Тому використовуйте ці можливості. Цей час кризи – це час творчості для освітян, бо в кризу все буде змінено. Всі старі правила, принаймні більшість з них, вже не грають особливої ролі. Але ви можете визначити те майбутнє, в якому освітнє майбутнє ми будемо жити за 10 років. Тому що, дивіться, немає ніякого передвизначеного майбутнього. Ми з вами проговорили різні сценарії від там негативних до позитивних, але лише ви, лише ми разом з вами вирішимо своїми діями, яке майбутнє ми отримаємо. Чи ми отримаємо майбутнє, де лише невеличка кількість шкіл реально проводить навчання онлайн, а більшість дітей взагалі не вчаться? Чи ми отримаємо дуже якісне дистанційне навчання, яке трансформує за принципом, підходом взагалі всю українську освітню систему за 2 роки? Це залежить лише від нас. І я дуже закликаю вас, це момент тяжкий, але це момент унікальної, можливо, історичної можливості змінити українську освітню систему. Я дуже вірю, що ви зможете з ним скористатися і зробити максимум, що можете. Ви вже це робите. Будь ласка, не зупиняйтеся. Я справді дуже пишаюся українськими вчителями, і я думаю, що за ними майбутнє. Дякую вам величезно. Я переключаюся на останній свій слайд з контактами і прошу ваших запитань. Дякую. Іване, неймовірний такий аналітичний, глибокий виступ. Дякую. Я з радістю, знаєш, поєднував паралельно і роботу в чаті, і слухаючи тебе. Я нагадую, що з нами Іван Примаченко, який є засновником, я думаю, найбільш відомою в Україні онлайн-майданчику для навчання такого дистанційного, в принципі, для українців і українок, ну і, зокрема, для українських освітян. Маємо до тебе велику купу запитань. Єдине, про що я жалкую, що ми не мали змогу поставити твій виступ, знаєш, по центру програми, щоб його могли почути всі зараз. Бо зараз ще відбуваються 3 сесії паралельно, і, звичайно, люди, знаєш, як розгублені від вибору. Але я нагадую, що у нас виступ з'явиться згодом у запису. Я думаю, що всі зможуть долучитися і почути. І от, до речі, от перше таке запитання до тебе якраз пов'язано із цим фактом. От скажи, будь ласка, окрім учасників Едкемпу, ви комусь, пане Іване, транслювали свої бачення та ідеї? Дивіться, я в особистих розмовах вже низці людей це транслював. Я думаю, що я найближчий там тиждень завершу програму статті щодо цього, особливо щодо дистанційного навчання, бо мені дуже хочеться, щоб справді була якась публічна дискусія, так, щоб було обговорення і на рівні міністерства того, що далі робити з дистанційним навчанням, щоб, ну, перший експеримент з онлайн-школою – це крок в правильному напрямку, да, але просто, щоб цей крок не став останнім, і щоб на осінь ми підійшли з зовсім іншим якісним рівнем цієї школи онлайн. Я сподіваюся, що мене почують. Я думаю, що не тільки мене, багато освітян висловлюються в цьому сенсі, і ми справді матимемо щось дуже цікаве восени. Угу. Ти знаєш, я маю тут пропозицію до тебе, оскільки я поки що залишаюся радником міністра освіти і науки України, поки
ну, повноцінний очільник ще не визначений, а є тільки тимчасова очільниця, це пані Любомира Мензій. Я, ну, від себе особисто, від нашої команди, я хотів би сприяти організації такої зустрічі. Ну, зрозуміло, що там публікація статей і візі онлайн, це треба робити, те, що ти згадав. Але я дуже хочу, щоб, знаєш, вони отак зістрілися з тобою, і вам же легше, ви в Києві. Можна навіть особисто, щоб ти міг, ну, проговорити ці речі. І от друга людина, з якою я буду дуже просити тебе поспілкуватися, і я готовий промодерувати таку зустріч, він був у нас якраз виступ перед тобою, це пан Сергій Колебошин. Я думаю, ти його знаєш. Так, ми знаємо. Ось, він якраз є, я думаю, таким локомотивом, в принципі, на працюванні стратегії і тактики. І я те, що він говорив, ну, там годину назад, те, що ти зараз кажеш, воно це дуже все резонує. Тому я хочу, щоб вони тебе почули, зустрілися. Я знаю, що ви і так знайомі, але я просто хочу дуже, щоб це відбулося. І, ну, такий, знаєш, я вважаю, що зараз такий момент, коли ми маємо бути всі надзвичайно об'єднані, бо роботи і викликів набагато більше, ніж людей, які спроможні щось тут відповісти. Да, з великим задоволенням, буду дуже вдячний і завжди за, звичайно. Так, дякую. Я хочу тебе запитати, ми майже всіх людей, таких лідерів думок питаємо про це, і це є у нашому чаті. Я, до речі, всі запитання, які я тобі ставлю, це запитання від людей, це не мої особисті запитання. Тому я буду цитувати, в мене відкрито той документ, який ти теж бачиш. От, чи вважаєте ви, пане Іване, фразу «маю право на помилку», яка стала певним гаслом, черговим витоком популізму? Ну, дивіться, у мене зважена думка щодо цього, я вважаю. Дивіться, звичайно, кожна людина має право на помилку, особливо коли працює в надзвичайно стислих термінах, так, в надзвичайних умовах, безумовно. Однак право на помилку одночасно воно ж поєднується з обов'язком виправляти помилки. Так? Ми розуміємо, що помилки не уникнені в такому темпі роботи, але коли, ну, вони спливають, їх потрібно виправляти. Я вчора заходив на кілька, я насправді не, у мене було дуже багато роботи, я не міг слідкувати за цим скандалом в соціальних мережах, я лише чув трошки. Я вчора зайшов на сайт на YouTube Momo і глянув ці кілька відео. І я зі здивуванням побачив, що кілька цих дуже відомих відео з обмовками досі не виправлені. Тут вже ж питання не права на помилку вчителя, це звичайно, ну, це нормально. Питання в тому, чому команда ще не виправила на рівні монтажу. Так? Ці відео, вони досі доступні, і діти дивляться там Австралія, яку омиває Атлантичний океан. Знову ж таки, ну, тут немає нічого трагічного, просто це якраз те, що мені здається важливо обговорити, як записуються, так, будь-які ці відеолекції, щоб мінімізувати помилки, потім як вони рецензуються, ну, рецензія – це громке слово, насправді просто переглядаються на предмет помилок, да? Щоб не пустити їх в ефір, і як вони потім швидко виправляються, якщо вони пройдуть в ефір. А вони все одно будуть проходити, це нормально, питання просто в тому, щоб оперативно реагувати. І мені здається, ось це зараз важливо. Окей, право на помилку, звичайно, має бути. Просто важливо зараз взяти відповідальність на себе за виправлення оперативне помилок. І друге, мені здається, що, ну, звичайно, якась критика не конструктивна, але якщо критика конструктивна, ну, є помилка. Варто просто сказати, окей, дякуємо, виправити, піти далі. Бо ми на Прометеусі ж теж помиляємося, і ми завжди просто дякуємо людям, які вказують на помилки, виправляємо, ну, якби йдемо далі. Ну, я тут повністю з тобою погоджуюся. Ми взагалі в Bedcamp кажемо, що не проблема робити помилки, а проблема повторювати ті самі ж помилки кілька разів. І, до речі, от я нагадаю тим, хто нас зараз слухає, що от якраз і пан Сергій, і Колебошин, і Бабак вчора говорили про те, що вони зараз, ну, от напрацьовують цю систему з редакторами, тобто це будуть інші вчителі, вчительки, які не знаходяться у кадрі, але які під час занять знаходяться там, які
прослуховують прямо під час заняття весь матеріал, які дають одразу фідбек. Будуть люди, які теж під час монтажу будуть переглядати цей матеріал, і вони вони побудували таку систему контролю, скажімо так, навколо цього. Але дійсно прикро, я не знав, я теж не дивився, як ти був зайнятий підготовкою, що вони до сих пір не виправили ті речі, які вже багато разів артикулювали. Я думаю, що це варто зробити і варто їм відкомунікувати це. Чуєш, Івана, тут багато дуже запитань. Вони мають усі однаковий початок про те, а коли на платформі Prometheus з'являться курси про, але закінчення різне. Для тих, хто працює з позашкільним, для тих, хто працює з дітьми молодшого шкільного віку, для тих, хто проводить уроки мистецтва, для тих, хто... я просто хочу не втратити весь цей асортимент. Значить, що тут ще було? Для тих, хто, в принципі, хоче впровадити дистанційну освіту. До речі, що теж цікаво. От розкажи про плани, можливо, щось є таке. Так, дивіться, у нас зараз в роботі низка курсів, яка цілеспрямовані та на підвищення кваліфікації освітян. Зокрема, як ти вже згадував на початку, буде запускатися, сподіваємося, 1 червня, так, курс про в цілому нову систему підвищення кваліфікації. Да, дуже рекомендую на нього зареєструватися, в чаті є посилання. Це дуже крутий курс має бути. Звичайно, що ми також готуємо курси по дистанційному викладанню. Ми готуємо такий міні-курс, знаєте, першу швидку психологічну допомогу, що можна з цим робити. І в роботі ще низка курсів по, на нашу думку, популярним там запитам вчителів. Насправді, дивіться, ми завжди дуже відкриті до ідей, тому якщо є ідеї, якщо є якісь пропозиції, будь ласка, пишіть їх прямо в чат, наприклад, так? І ми з задоволенням все це вичитаємо і подивимося, можливо, тобто, ми знаємо низку запитів популярних, ми вже працюємо над ними, так? А можливо, ми щось пропускаємо. Якщо виявиться популярний запит, ми однозначно подумаємо над цим і з великою вірогідністю щось зробимо. Питання просто трохи раніше, трохи пізніше, але зараз в роботі у нас, достатньо серйозна кількість курсів. Тож, друзі, будь ласка, якщо маєте пропозиції, пишіть туди зараз, пишіть нам також, ми можемо пообіцяти, що передамо ваші меседжі до Івана, його команди. Іване, таке запитання, яке, до речі, дуже часто лунає з першого дня. Твої думки щодо оцінювання, в принципі, під час карантину і про оцінювання у таких дистанційних формах? Особливо, коли ми маємо організувати такі процеси масово по всій країні, наскрізно по всіх предметах. Як оцінювати дітей? Як вчителям побудувати свою власну систему оцінювання? Бо це ж такий теж елемент автономії вчительської. От твоє бачення цього питання? Я б це розбив, напевно, на там два елементи. Перший – технічний. Ми всі чудово розуміємо, що частина проблеми в тому, що на відміну від класу, в онлайні складніше контролювати, щоб діти не списували, не гуглили і так далі, і тому подібне. Да? Ми розуміємо, це проблема. Є спеціальні технічні рішення, які дозволяють цей процес покращити, але вони всі, вони коштують доволі суттєво грошей. Тому, відповідно, постає питання до держави, так? Це те, про що я трохи згадував в виступі. Потрібно виділяти кошти на це, бо я думаю, що магічного способу вчителю там контролювати 30 людей в класі, які по Zoom під'єднані через невеличкі вебки, його не існує. Думаю, що це перший момент. Другий момент, звичайно, що, напевно, сам формат так відповідей контролю потрібно змінювати. Мені здається, що в умовах, коли ми майже поки що технічно не маємо можливості жорстко там відслідковувати і зупиняти там списування з інтернету, ми маємо давати, напевно, запитання, завдання, які особливо не спишеш. Тобто, я думаю, всім відомо, що і в університетах є такі іспити і викладачі, які дозволяли користуватися абсолютно всім, що ви можете принести з собою. Але проблема в тому, що запитання там такі творчі, нестандартні,
на які не можна просто нагуглити відповідь, що якщо ти не розумієш той матеріал, то тобі Google не допоможе. Звичайно, це велика кількість роботи. Легко сказати, зробіть такі завдання. Да, але ми всі знаємо, що на створення кожного з таких завдань йде дуже багато часу, дуже багато зусиль. Тим не менш, я думаю, що на даному етапі це, напевно, найкраще рішення. Але ми маємо ось говорити з міністерством, ми маємо говорити про інструменти, які дозволять все ж таки трошки більш прості речі робити, ефективно, захищено від списування хоча б з вересня. Бо зараз цей, якби, там, кілька місяців, вони ненормальні. Ми знаходимося поза зоною нормального освітянського простору. Але починаючи з вересня, ми все ж таки маємо спланувати і щось придумати. Дякую тобі. Знаєш, тут теж люди питають щодо програми Coursera for Campus. Чи думаєте ви про створення якогось такого певного аналогу? Я так розумію, що ця програма більше для університетів, але, можливо, є такі у вас ідеї для вищої школи? Дивіться, це дуже хороше запитання, бо Coursera for Campus, вона, в принципі, складається з двох елементів. Та? Вона складається з елементу, просто контенту, який Coursera на певний час безкоштовно надає університетам в користування. Prometheus всі курси на даний момент безкоштовні, і тому, це питання само собою знімається, ви можете використовувати в університетах наші курси, і, тут немає проблеми, вам навіть наш дозвіл не потрібен, якщо це державний виш, принаймні, не комерційний. То, в принципі, ми дуже там позитивно на це дивимося, і десятки університетів використовують наші курси в навчальному процесі. КПІ, Могилянка, Шевченка і багато-багато інших регіонах, в тому числі, вже це роблять. Так? Ви можете це робити зараз. Інше питання, на яке я хотів знайти відповідь перед тим, як їхав в Стенфорд, але хочу сказати, на жаль, поїхав, але не скажу, не на жаль, на щастя, поїхав, але не встиг, на жаль, це завершити. Це зробити систему, яка б дозволила університетам визнавати як дисципліни вільного вибору студентів, оті 25%, та? Масові онлайн-курси з певного переліку типу хороших платформ. Так? І зараз, мені здається, до цього питання можна повернутися, бо насправді новий закон про вищу освіту, він це вже дозволяє. Так? Формально на рівні підзаконки, там дискусійне питання, чи є перестороги. Я прихильник того, що університети вже це можуть робити внутрішніми розпорядженнями. Однак, я думаю, що було б гарно зробити подібні та зміни на рівні підзаконки, дозволити вже формально університетам визнавати, наприклад, сертифікати курсів Prometheus, Coursera, EDX і так далі, як проходження курсу там за певними дисциплінами вільного вибору. І це, звичайно, дуже-дуже допомогло б під час карантину, і це був би взагалі класний крок попереду. Тим більше, що на Заході вже багато університетів, які це дозволяють. Тобто це не є якоюсь там унікальною ідеєю, просто ще ніхто такого не робив на рівні країни, але передові університети це вже роблять. Слухай, я не знаю, насправді, як оцим ситуація по вищій школі, але, наскільки мені відомо, у Харкові, що далеко не всі університети перейшли, в принципі, у дистанційну форму навчання. Да. Щоб хто-то відмінив заняття. Я не знаю, як в Києві. Все теж залежить. І тим більше ти ж чудово розумієш, що одна справа – оголосити про перехід до дистанційної форми навчання. Інша справа – це чи є вона там реально, це дистанційне навчання. І який відсоток викладачів реально ГВД. Бо все ж дуже залежить. На одному факультеті воно розгорнуто реально, переходиш на інший, а там нічого немає взагалі. Десь на рівні кафедри таке, десь на рівні викладачів. Поки що я б оцінив, що насправді більшість університетів не веде ніякого ефективного дистанційного викладання. Але я думаю, що якщо постане питання, що ця історія може повторитися восени, взимку, вони мають почати більш активно цим займатися. Так. Дякую. І наостанок маємо ще одну хвилину. Запитання таке, теж я цитую. Чи визнаються сертифікати платформи Prometheus як
програми підвищення кваліфікації. Так, дивіться, друзі, всі онлайн, офлайн курси, які відповідають певним вимогам підзаконки, так, видають сертифікати згідно з цими вимогами, вони мають визнаватися педагогічними радами. Ну, звичайно, на розсуд педагогічної ради, але, ну, якщо там немає якогось шахрайства відверто, то все має визнаватися. І курси, сертифікати про Матеос для підвищення кваліфікації вже відповідають всім цим вимогам і мають визнаватися. Тому, будь ласка, сміливо носіть їх під ради, вони мають визнавати, а якщо ви будете стикатися з будь-якими питаннями або проблемами, будь ласка, відразу пишіть нам, ми це будемо все збирати. Якщо це з нашого боку, то відразу виправляти, але ми, здається, провели доволі серйозну роботу і все врахували вже, що просили вчителі, директори і всі. Але якщо раптом щось, будемо робити. Якщо це з боку підрад, то знову ж таки, напевно, будемо з ними спілкуватися і спробувати вирішувати ці питання. Тому, будь ласка, проходьте, підвищуйте кваліфікацію на Prometheus, інших платформах і будьте на зв'язку. Дякую за відповідь. Прикро, насправді, що ми втратили ці гроші державні цього року на підвищення кваліфікації, щоб освітяни могли скористатися цим правом. Гроші ходять за вчителем чи вчителькою, але я впевнений, що ці гроші будуть, ну, наступного бюджету вони будуть. Можливо, ще і ці гроші, які поки що забрали на потреби коронавірусної епідемії, то їх і повернуть. Але дуже важливо, мені здається, от нам, як надавачам таких послуг, бо от Іван представляє там Prometheus, ми там EdCamp, є багато ще організацій, якраз об'єднатися у цей момент, щоб забезпечити вчителям цей вибір, і щоб у нас ця система, ну, оновлена, цей механізм, працював навіть в таких умовах без грошів'я на це. Щоб ми не втратили оце, ну, насправді, революційне надбання для нашої галузі. Я забув з тобою, Івана, на початку зробити один такий метафоричний елемент. А саме, оскільки ти знаєш, що наш слоган – це «Тримай 5 онлайн-освіту», ми маємо з тобою з'єднати наші лодоні, так біля камер, сказати «Тримай 5 онлайн». Так, я дуже вдячний тобі за твою глибоку компетентність, за твою, знаєш, ну, щиру схвильованість, те, що відбувається в освіті, за твою включеність і за нашу дружбу, за наше партнерство. Я чекаю. Дякую величезно. Дякую величезно за організацію всього цього, бо я уявляю, наскільки це величезний шмат роботи. Дякую, що ви все це зробили, запросили. І величезно дякую всім, хто слухав і задавав питання. Було дуже приємно з вами спілкуватися. Друзі. Дякуємо. З нами був Іван Примаченко, співзасновник платформи Prometheus. Друзі, маємо перерву. За півгодини ми зустрічаємося далі з вами на вчительських сесіях. Відпочивайте.